Щеплення для українців, які планують приїхати до Польщі. Всім привіт, друзі, з вами Сергій Пех. І сьогодні я вам розповім про цю новину, яка відбулася і з'явилася вчора. Тому далі дивимось у відео. Вчора пізно ввечері я отримав приватні повідомлення таке запитання, чи буде обов'язковим щеплення для українців, які планують приїхати в Польщу. Ну і звичайно, я... Сьогодні зранку встав і почав вивчати це питання. Так ось я знайшов таку інформацію, що отут, в моєму воєводстві, в Підкарпатському, є такий президент компанії медик, тобто там, де здають тести, роблять вакцинацію, де дуже багато лікарів є. Так от він заявив, що він пропонує таку програму для польського уряду, щоб робити щеплення для українців на кордонах. Чи буде це обов'язковим, друзі? Ні, але він наголосив, що для кожного бажаючого можна буде зробити щеплення компанії Johnson Johnson. тобто там, де одна лише давка. Ну і звичайно, я вам залишаю, друзі, мапу, де можна буде зробити щеплення цієї компанії Medic. І також хотів би додати, друзі, що роботодавці також дуже раді цій програмі, адже. Не знаю, може, вони співпрацюють з цим директором цієї компанії, щоб заробити на цьому, або ж вони не хочуть того, щоб ви тяжко хворіли на коронавірус, або ж когось ще й повторно заразили. Але, друзі, якщо ви чули, то щеплення не захищає від повторної хвороби коронавірусом. А якщо ви не чули, то я вам це підтверджую. Ну і звичайно, просто є відмінність в тому, що ви вже маєте антитіла і ви легше. Перехворієте наступну хворобу на коронавірус. Тому, друзі, якщо ви побачите таку інформацію, що Польща вела обов'язкове щеплення для українців, які планують приїхати до Польщі, то це неправда. І поділіться цією інформацією, щоб більше українців дізналися про це, що це можливо і це є добровільно, а не примусово. Що ви можете зробити щеплення. Ну, а все інше, друзі, для того, щоб їхати до Польщі, залишається без змін. І до речі, в тій компанії Медик можна зробити тест на антигени за 130 злотих. Ну і, звичайно, результат буде готовий, якщо не буде черги, за 15-20 хвилин. Вчора особисто двох своїх друзів туди відвозив. Ну і результат отримали за 18 хвилин, і все було чітко, тести негативні. Тому всім дякую, друзі, за перегляд. Сподіваюся, інформація була. Корисною і потрібною, тому підтримайте це відео лайком, за що я буду дуже вдячний. Ну і підписуйтесь на канал. А у мене наразі все. Всім дякую за перегляд і побачимось!